просто без ніяких, як то сказати, без ніяких вікових категорій. О! Це просто вчитель географії, він знає, як правильно говорити. А, бачите, сказав самі менші, він краще знає, молодець. Отож, танцюємо всі! Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, схилилися до кутки, ой, на горі два дубки, два дубки. Вітер тут похитає, давай. Вітер дубах дає, дає, позитив тут питає. Вітер дубах дає, дає, позитив тут питає. Давай, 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 дочуєм! Малий вітри